Друзі, всіх вітаю, ви на каналі Hubwood News. Сьогодні хочу вам розповісти про Modpack оновлення 2.0. Ми додали багато чого цікавого, додали озвучку, додали багато модифікацій, які ви просили, і в загальному зробили мод більш-менш комфортний. Але ще працюємо над модом. Скачати можна на моєму сайті, до речі, ось сайт hubwoodmods.pp.ua. Ви можете знайти його в описі і скачати Modpack та затестити. Чому я не говорю вам про VGMods? Тому що VGMods дуже довго перевіряє моди. І я скажу вам так, що як тільки виходить оновлення, о 8.00 Modpack з'являється ось на цьому сайті. Ось тут. В описі закріплю, збережіть його і будете мати на увазі, де качати моди в перший день. Також, друзі, є дуже погана новина для всіх нас, гравців, які користувалися Prime Gaming. Prime Gaming – це останній місяць. І я хочу вам сказати, що у нас є хороша акція. Акція по промокоду. Тобто Prime Gaming, який коштує звичайний, без X2, він коштує 20 гривень. Якщо ви хочете придбати два Prime Gaming в одному пакеті, він коштує 25 гривень. За промокодом HubWOD. Посилання на телеграм-канал до Prime Gaming також залишу в описі. Тому якщо хочете отримати Prime Gaming, доки він не закінчився, і черепашками-ніндзями, і іншими попередніми праймгеймінгами, то обов'язково під'єднуйтесь та пишіть. Все буде описано в описі. Отже, качаємо мод, зберігаємо, куди ви бажаєте. Так як я вже мод цей качав, я продовжу вам показувати далі про Modpack. Отже, перше, що ми робимо, відкриваємо Modpack, коли скачався мод, натискаємо так, підтверджуємо. Натискаємо ОК. І далі дивимося, що у нас тут є. Тобто, дивіться, давайте по порядку, довго відео це затягувати не буду, розповім вам в загальному, що є. Ви вже знаєте, хто качав, то знає. Я додав новинки такі як. Ось FPS 60 кадрів, 70, 120, 144 кадри. Кольорові пробивання броні. Ангар макове поле, тому що гравці просили, щоб додав. Ми додали це. Обладнання в бою, яке показується вам, на якому обладнанні ви вийшли, тобто воно протягом всього бою буде світитися у вас з лівої сторони від снарядів. Приведена броня в рандомі. Якщо ви цілитеся в танк, вам показує, скільки там броні в танку і чи проб'єте ви його. Ось зараз на картинці справіше ви можете бачити, що це в загальному таке. Але показати не можу, тому що мишку відвожу і воно зникає. Це все також працює. Наступне це білий окрас танків. Гусениць, калькулятор бойової ефективності VN8, розробник HubWOD.ua, розробник VN8 та ефективності. Гвинтик, тобто швиденько ремонтує по будь-якій кнопці, по Shift або по пробілу. Ви можете це поставити та зробити, як ви забажаєте. Якщо вам вивели з ладу, наприклад, навідника, натиснули пробіл, він автоматично відремонтувався. Якщо гусеницю, автоматично відремонтувався. Якщо вам зламали і те, то потрібно буде вже нажимати на кнопку, наприклад, 5-5 або там 4-5, тому що два відразу відремонтувати неможливо. Але, в принципі, в налаштуваннях можна налаштувати все і зробити, і буде красиво. Наступне, сейфшот, це не стріляти по союзниках, якщо ви граєте в якісь там КП, глобальну мапу і так далі. Світлофор. Світлофор також працює, і це можна перетягувати його, як забажаєте. Затиснули Ctrl, натиснули на світлофор, перетягнули. Подвійний приціл, два кола. Багато хто цікавився, що це реальний твій приціл і плюс-мінус 25%. Також є заміна прапорів тільки на радянській техніці та заміна на всі танки. Тобто у вас будуть такі прапорці світитися замість позначок. Також є відмітки, відстопи, лівши та протанки. Багато гравців просили, щоб я додав саме ці відмітки. Ми їх додали. Все є. Приціл білий серверний, приціл бедбой, артилерійський приціл по кнопці G, приціл у нас, хотів сказати арт-приціл, гіперіон та тайпан. І надалі там уже твікери для покращення бездіяльності вашого комп'ютера. Але то таке, ще додаються картинки, ви зможете потім уже з цими картинками більше розібратися, що це додає. Наступне, у нас в XFM тут є функція повернення автоекіпажу, але вона трішечки бажить і поки що не зовсім працює.
Також у нас є карусель танків в 2 ряди та в 3 ряди, дивлячись, як ви забажаєте. Для того, щоб розширити цю функцію, вам потрібно буде зайти в налаштування і там натиснути всього одну кнопочку, якщо у вас будуть маленькі іконки. Якщо вам більш детальний потрібен буде огляд, напишіть мені просто під відео коментар, і ми з вами це вирішимо. Панель загальної ефективності. Панель загальної ефективності – це така штука, яка буде у вас змінена панель дамагу. Тобто вона буде не зліва біля вашого конструктивного танку внизу, а буде зверху в ряд. Тут вже обирати вам, як ви хочете. Якщо ви не хочете, щоб це ставилося, просто галочку не ставте. Також круг огляду динамічний і багато чого іншого. Також у нас є лампочки різні, не анімовані, але є також і 10 секунд. Перше, що хотів ще запевнити, це всі 3D стилі на всі танки. Також є, також працює. І аналіз броні в ангарі. Просто стаєте на танк, натискаєте праву клавішу, точніше на танка, на іконку, там де ви вибираєте танк, щоб піти в бій, правою клавішою, і перше буде аналіз броні в ангарі. Наступне, це у нас ПМОД. Я думаю, що по ПМОДу ви можете розібратися та почитати, що тут. Збільшена лампочка до 10 секунд, як я говорив, що вона є, працює. Варіанти від ХП різні, до речі, є, так що ви можете обрати собі те, яке хочете. Статистика вся переведена на українську мову. Є от Антошки, Армагомед, Демон, Котярко, Медіо, Влад та Мутант. Я думаю, що вам яка сподобається, таку і виберете. Наступне, це у нас озвучка. Озвучка у нас є Євгеній Малуха, українська озвучка. Озвучка Сталкер українською, але обережно, трошки є матюки там. Тому будьте обережні. Обирайте з розумом. 18+. Майже. Олеся також українська озвучка, доволі непогана, але це за вподоби. Якщо ви захочете, можете ставити. І відповідно українського стрімера Палича, озвучка українською, також є, також працює, єдине, що не працює на його лампи, поки що. Але озвучка на крити, все працює. Тому фанати, які дивляться Палича, можуть використовувати собі озвучку Палича у моєму модпакові. Просто потім натискаємо далі. Тут нам повний перелік того, що ми встановлюємо. Натискаємо «Встановити», і у нас іде інсталяція. До речі, тут багато хто запитував, чому у мене відкривається командна строка. Відкривається вона тому, що вона збирає дані по інтернету. Тобто ті модифікації, які додані. Якщо ж ви, наприклад, вибрали якусь модифікацію, і ви встановили її, і вона не працює, то ми потім уже можемо зрозуміти, що до чого, де і як. Але знайти помилку потрібно буде разом, якщо якась помилка, тому що одному шукати її складновато. Але це таке. Тепер, хто в мене питав, як активувати XVM? XVM також є, можете встановити і протестити. Дивіться, є ось таке посилання для активації XVM моду. Натискаємо сюди, заходимо на XVM, нам потрібно буде авторизуватися ось, або англійська, або самі розумієте яка. No! No! По-іншому там просто ніяк, тому що ми не можемо знайти її. Потім натискаємо на Sync In, авторизуємося через Європу. Нас перекидає на VG. На VG ми авторизуємося, підтверджуємо перехід. Тепер дивимося. Давайте, щоб вам було зрозуміло, щоб я пояснив, куди заходити. Ось налаштування потім натискаєте. Потім дивіться. Оновити статистику, активувати сервіси. Ви активували сервіси. Якщо ви хочете, щоб у вас тільки був XVM, ставите XVM. Ось натиснули XVM, окей. Якщо ви хочете, щоб у вас було VTR, ставите VTR. Якщо ви хочете, щоб у вас було VGR, ставите VGR. Або ефективність, або XDA. Наприклад, XVM використовувати набагато зручніше, тому що ти бачиш в загальному, як грає гравець. Залишилося 13 днів у нас до закінчення цієї активації. Потім ви знову можете просто прописати там в Google, наприклад, ось давайте ось так. Дивіться. XVM. XVM. Заходите по першому посиланню і заново активуєте потім той мод. То все зрозуміло, думаю. Також ви можете подивитись моя статистика. Тут все прописано про вас, все в онлайн режимі, як, де ви йшли, що, де ви просіли і що вам потрібно підправити. І все, і тако собі дивитеся. Можете проаналізувати будь-що. Якщо десь якісь є моменти, пишіть мені, що ви хочете, щоб ми додали в модпак, і ми будемо додавати, але відповідно, що це буде, от ви сьогодні написали, завтра додав. Можливо і ні.
Можливо, це буде через тиждень, але ще хочу закріпити посилання на телеграм-канал про модпак. Якщо будуть якісь баги, ви будете мені писати туди. Підписуйтеся і пишете, і що до чого. Тому попереджаю, ще раз повторюся, що ось цей сайт виходить оновлення відразу, в перший день. Закріплене буде в описі. Качати модпак можна буде ось тут, а версія модпаку також пишеться. Відповідно, що я можу трішки про цю версію забутися і не написати її. Можете скачати, зазвичай я завантажую в перший день. І якщо ви захочете знайти, наприклад, модпак через Google, наприклад, от, наприклад, давайте пропишемо модпак Hub Work. Вас викине ось на такі відео, викине на мій канал, тут ось мод, ще я не знаю, чи не оновлений, то, хоча я туди навіть не заливав мод, воно саме оновлювало. І тут ви можете, до речі, просто класнути ось на це відео, на перше відео, якщо ви забули про сайт. Потім ви просто натискаєте опис, докладно, і можна буде знайти це все. Ось тут є сайт, Hubvot, і у нас відкривається сайт. Все. Тому я думаю, що було це інформативно. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.